Вітаю усіх наших глядачів, і сьогодні хочу розповісти вам про те, як можна приготувати таку зимову страву, досить насичену, калорійну, а власне саме взимку з холоду хочеться з'їсти щось таке калорійне. Ну, тим більше, якщо це буде ще й надзвичайно смачно, то безперечно страва буде досить цікавою. Я хочу сьогодні показати вам, як можна приготувати старопольський бігус. Чим він буде відрізнятися від звичайного бігуса? Власне тим, що ми будемо використовувати велику кількість різноманітних м'ясних продуктів для приготування цього бігуса. Ну і безперечно, якщо ми кажемо бігус, то основа в нього буде капуста. Ну, в старопольському все ж таки основою будуть м'ясні компоненти. Якщо ми кажемо капуста, то беремо білоголовкову капусту або свіжу, або квашену. Ми її будемо тушкувати разом з рештою продуктів. Якщо я кажу про капусту, то варто вже одразу сказати, що ми будемо використовувати, крім капусти, одну цибулину, одну морквину, кілька зубків часнику. Також я відварив пів склянки сушених білих грибів. Якщо у вас немає під рукою сушених грибів, можете використовувати гриби свіжі, можете використовувати печериці, гливи і так далі. Тоді їх відварювати не треба, а будемо їх готувати разом із капустою. Найцікавіше те, що в цій страві найголовніше правильно витримати пропорції. Капуста і м'ясні компоненти повинні бути 1 до 1,5. Тобто, якщо в мене, наприклад, капусти 600 грам, то близько кілограма ми будемо використовувати ці м'ясні компоненти. Тепер будемо говорити про ті продукти м'ясні, які ми будемо використовувати. Це буде копчена ковбаса, це будуть копчені ковбаски, також буде копчена грудинка, крім цього будемо використовувати шинку, або варену ковбасу, або варені сосиски. Також я відварив м'ясо, в даному випадку це свинина, можна використовувати і свинину, і телятину. Ми ріжемо м'ясо кубиками і відварюємо до повної готовності приблизно десь годинку. Крім цього, ми беремо ще і куряче філе. З чого ми почнемо приготування? З того, що, ну, в першу чергу відварюємо ті продукти, які необхідно відварити. Якщо вони вже відварені у нас, підготовлені, то ми будемо нарізувати капусту. Крім цього, ми капусту будемо смажити, тому беремо пів склянки олії. Для того, щоб заправити нашу страву, будемо використовувати сіль, суміш перців і дуже доречно сюди використовувати насіння кмину. Отже, капусту ми ріжемо соломкою. Для зручності ми розбираємо капустинку на такі невеличкі шматочки і починаємо їх шаткувати. Можна також використовувати шатківничку або тертку, яка допоможе нам тоненько порізати капусту. Січену шатковану капусту ми повинні прикласти в миску, посолити і злегка її подавити руками, щоб вона пустила сік. Тоді така капуста буде набагато краще смажитися. Тепер ми беремо або ж казан, або кастрюлю з товстими стінками і товстим дном. Можна взяти сотейник, можна взяти ось таку сковорідку вок. Розігріваємо її і додаємо сюди олію. Прикладаємо капусту і будемо капусту смажити. Поки вона буде у нас смажитися, ми підготуємо цибулю та моркву. Цибулю ми можемо порізати або ж тонкою соломкою, або ж ломтиками, як вам більше подобається, ломтиками-кубиками. А моркву можемо натерти на терці, або ж порізати тонкою соломкою. Як вам буде швидше? Мені буде швидше порізати вручну. Спершу ріжемо на пластинки, а потім ці пластинки ріжемо соломкою. Коли сковорідка розігрілася, як я вже сказав, кладемо капусту і злегка її обсмажуємо. Слідкуємо обов'язково, щоб вона не підгоріла і щоб вона стала така напівготова. Через кілька хвилин смаження, коли капуста так ніби просяде, додаємо сюди порізану моркву, також додаємо
цибулю. Все це перемішуємо, продовжимо смажити. Ну, якщо гриби і свинина у нас відварені, то куряче філе у нас в сирому вигляді, а оскільки воно готується досить швидко, його можна попередньо не відварювати, а підсмажувати разом із капустою. Тобто через хвилин 10 після того, як підсмажується капуста, цибуля і морква, ми додамо сире куряче філе, яке попередньо поріжемо дрібненькими кубиками. Перекладаємо також куряче філе, знову таки розмішуємо і смажимо далі. Поки у нас все це буде смажитися, ми приступимо до підготовки решти продуктів, які ми будемо сюди використовувати. Якщо сушені гриби порізані досить крупно, то ви перед тим, як перекладати їх у бігус, можете подрібнити, порізати такими більш кубиками, бо тут пластинки, я бачу, що досить крупні. І ці гриби ми будемо додавати зрештою підготовлених продуктів, які ми також будемо нарізувати. Якщо ми використовуємо мисливські або єгерські ковбаски, ми можемо порізати їх кружальцями або ж напівкружальцями. Для цього ріжемо по довжині навпіл і вже потім ріжемо або дрібненько, або крупненько, як вам більше подобається. Я думаю, що ось такі шматочки будуть доречні, вони рівномірно будуть розповсюджуватися по всьому об'єму і вони будуть гарно відчуватися. Якщо ми поріжемо досить тонко, то вони можуть у нас втратити форму і ми тоді їх взагалі не зможемо знайти у цьому бігусі. Взагалі бігус, він схожий на такий густий-густий борщ. І найцікавіше те, що бігус буде смачніший тоді, коли він настоїться. Так само, як і вчорашній борщ, він буде смачніший, ніж свіжозварений. Тому такий бігус ми можемо подавати на наступний день. Причому подавати не тільки в гарячому, а й в холодному стані. Ну, якщо ми маємо на увазі бігус густий, тобто рідкувати як густий борщ, то відповідно в процесі смаження капусти вона може у нас підсихати. І для того, щоб вона не підгорала, будемо додавати бульйон. Я залишив бульйон, в якому відварювалося м'ясо, а також я залишив відвар із білих грибів. І в процесі смаження капусти будемо додавати цей бульйон. Варену ковбасу або варені сосиски ми повинні обов'язково почистити, для того, щоб не було цієї цупкої кірочки на поверхні. І також будемо нарізувати. Нарізувати будемо також не дуже дрібно, тому що структура ковбаси або сосисок більш така делікатна, ніж у копчених ковбасок, тому будемо різати такими шматочками, ось такого розміру. Щодо копченої грудинки, на ній може бути цупка кірочка. Якщо ви відчуваєте, що кірочка цупка, то краще за все її видалити, щоб вона не псувала нам ефект нашого тушкованого бігуса. І порізати грудинку ми можемо кубиками. Для цього ріжемо товстенькими шматочками, нарізуємо по довжині брусочками і вже ці брусочки нарізуємо кубиками. Так само ми поступимо з бужениною чи шинкою. Можна використовувати і те, і те. Можна використовувати також балик. Також наріжемо кубиками. Як ви бачите, кубики тут дрібніші, тому що м'ясо натуральне, воно не буде втрачати форму і буде гарно зберігати свою форму в процесі тушкування. А от уже копчену ковбасу або ж салямі ми повинні порізати більш тонко, тому що вона сама по собі досить цупка.
І навіть після тушкування вона такою може і залишитися. Тому ріжемо ось на такі четвертинки. Ось у такий спосіб нарізуємо ковбасу. Ось ви бачите, капуста підсмажилася. Також підсмажилося куряче філе. Воно вже стало м'якеньке. От ви бачите, що воно вже розділяється, тобто досить швидко готується. Тепер перекладаємо всю цю красу м'ясну з грибами сюди ж. Додаємо сюди відварене м'ясо. Підливаємо бульйону і грибного відвару. І все це тушкуємо протягом 10-15 хвилин. Ви можете приготувати бігус із хрусткою капустою, а можете повністю з протушковану, як вам більше подобається. Мені подобається, коли капуста злегка-злегка хрустить. Після того, як ми додали і бульйон, і грибний відвар, ми можемо все це накрити кришкою і доводити до повної готовності. Єдине, що в кінці приготування, за 5 хвилин до закінчення, ми будемо додавати сюди приправи, також будемо додавати сіль, часник, знову ж таки, в кінці приготування. І за вашим власним бажанням ви можете додати сюди ще томатну пасту. Бігус практично готовий, тепер ми підготуємо часник. Часник можна пропустити через часничницю, а можна розчавити і дрібненько посікти. Я також підготував томатну пасту. Ну і я казав, що за власним смаком можете додавати кмин. Безперечно, капуста дуже вдало поєднується із кмином, тим більше, що всі аромати копченості, які ми використовуємо, також перемішалися. І кмин буде досить доречний у такій страві. Як ви бачите, от у нас такий бігус соковитий вже утворився. Додаємо томат. Можна додавати томатний сік, тільки якщо будете використовувати томатний сік, то кількість бульйону треба буде зменшувати. Також перекладаємо сюди часник. Після того, як ми додамо часник, повинні все це старано перемішати. І після додавання часнику ми повинні хвилин 5 протушкувати, для того, щоб часник втратив гостроту, але залишив приємний аромат. Тепер додаємо кмин. На таку порцію можна 2 чайних ложки. Подобається більше, можете додавати більше. Ну і безперечно вже доводимо до смаку. Додаємо сіль та додаємо свіжо змелений перець. Робимо це в самому кінці приготування. Чому? Тому що в процесі тушкування у нас буде бульйон википати, тому ми можемо переперчити або пересолити страву, якщо ми заправимо перцем або сіллю на початку приготування. Тому доводимо до смаку тільки в кінці приготування. Коли бігус приготувався, беремо глибоку мисочку або глибоку тарілку і поварьошкою перекладаємо приготовлену страву. Чому ми беремо глибоку тарілочку? Тому що, як я казав, бігус у нас буде нагадувати густий-густий борщ, і він буде надзвичайно соковитий, то краще за все подавати його у глибокій тарілці або у тарілці для перших страв. Ну, я бажаю вам смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.